Ремонт дороги територіального значення Т-07-12 Перечин-Свалява триває. Підрядник працює на кількох ділянках маршруту. В селі Оленьово на Свалявщині дорожники влаштували узбіччя. Ці роботи стартували після того, як на ділянці маршруту уклали фінішний шар асфальтобетонного покриття. Як зазначають у службі автомобільних доріг у Закарпатській області, влаштування узбіччя на населеному пункті виконано повністю. Дорога на Оленівському перевалі роками була в жахливому стані, а ремонт тут не проводили десятки років. Сьогодні її відновлюють завдяки програмі президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво».